Вчора, 5 липня, Палац культури і мистецтв розпочав серію онлайн-концертів відомих мукачівських артистів. Поринути у чарівний світ музики вчора, недільного вечора, запросили відомі всім вокальний дует ЄС. Це Сергій Добуш, скрипка, та Євген Мусієць. Тож вже найближчим часом на вас чекають концертні програми за участі відомих мукачівських вокалістів та музикантів, які щонеділі в онлайн-трансляції будуть показувати своє мистецтво. Отож, слідкуйте за анонсами, де ми чітко вказуватимемо дату, місце та час. У Мукачеві також завершено прийом заяв до вступу у перші класи мистецьких закладів. Зауважу, що станом на сьогодні до нас надійшло 127 заявок. Найбільшу кількість дітей, які хочуть навчатися образотворчому мистецтву, це діти, які хочуть вступити до дитячої художньої школи імені Міхая Мункачі. Всього в нас є 57 заявок. Нагадаю, що у зв'язку з карантинними заходами цьогоріч заявки приймалися електронно. Вже все завершено. Нагадаю, що перед зарахуванням безпосередньо у мистецькому закладі проводиться конкурсний відбір. Вступні іспити, прослуховування та співбесіди. Обов'язково після чого протягом 5 днів керівник закладу повинен повідомити батьків про те, чи вступила їхня дитина до даного закладу. Звертаю увагу також на те, що протягом навчального року, якщо будуть вільні місця, також зараховуються дітки, які не пройшли дані прослуховування.